Зараз знаходимося на черговому місці ранкового обстрілу. От як ми можемо побачити, це наслідки влучання. Зараз триває розбір завалів рятувальниками. Поліцейські документують наслідки злочину. Триває розбір завалів. Дивіться, знайдемо, що не людина. Предположительно, ну где-то там. То есть я не знаю, это на изнутри походу как. Ну что, полтора метра от него был, полтора-два метра. Вот он уже заказал, где были по второй школе. А там тупо на 50 метров. Там снаружи, там копать трактором. А тут вот плита нам не даст залить до него. Вот он. Вот так выглядит помещение школы, яка была відреставрована. Потрапляння прямих влучання в будівлю. Вона ще горить. Ми бачимо, які наслідки, конструкція зруйнована вщент.